Доброе утро, дорогие друзья! Ну, кому-то день уже добрый, а я иду на выставку фиалок. Я уже была там, но воздушная тревога не дала посмотреть все до конца, поэтому я решила еще раз сходить. И меня там заинтересовали некоторые экземпляры. Так что я вас приглашаю с собой. Дай Бог, сегодня будет спокойный день, и ничего нам не помешает. Вот тоже Оптимара Неверфлорис. Так, хорошо, людей мало, я сейчас все поснимаю. Вот она, птица счастья. Кристалл Сваровски, очень они похожи, как сестры. О, Рахат Лукум. Черный факир. Одесситка. Черная жемчужина. Курасова. Майский шиповник. О, Джулия. Джулия, обалденная Джулия. А еще одна Джулия. Боже, какие интересные. Что это такое? Байрактар. Фея. Вот как хорошо, мы пришли одни из первых. Фламинго. Конвалия, которую я хочу. Блю дракон такая есть. Лягушонок. Голубой Дунай мини. Вот. А у меня есть большой. Всім червоним, їм же ж треба, ну, більш насичений, так само, як і. Ну, і вона ще, вона взагалі, оце ж спор. Її сорт, вона біла з рожевим центром, тому вона може щось робити. Це сорт або Берендієво царство. Тугіше. Ох,
хороша невеста. У меня такая есть. Вот она. Да, мы едем на поездку. А у меня почему-то. Красавица. Да, неимоверно. У меня есть такая. Хороша невеста. Угу. Панночка. А кисти хмеля? Нет? Ей, детка моя. А сколько стоит? Она розовая, кисти хмеля. Сказала, что есть. А вот это обалденно. Обалдеть. Да? Такие кружева. А я не почула про Леви, а вот это как называется, нет. Я как бы дешево. А у вас сколько стоит конвали? 80 рублей. Минимальная цена на весь 20 метров. Ага, я уже вижу. А эти, как они, рай? А кисти хмеля тоже нет у вас? Кисти посмотреть хмеля, на нее. Його не буває майже ніколи. Він, якщо є, він зникає моментально. Кисти. Шарліз. Валі. А ви не бачили шарліз? Ні. Подивіться. Ну де, в інтернеті, тут немає. А, у вас його вже не було. Шар? Шарліз. Шарліз. Тож розовий. Від 80 гривень. Хмаренька. Скільки там? 40. 10 листика так довго. Лилон, лилон. Вот у меня еще ни одной нет. Какой? Какой? Кистики не видишь? Разбирай. Хотя бы бачу. Да. Сергей говорит, я его хочу забрать. Я его бронирую. А Рудницкий пишет, а что, так можно было? Да, да, да. Я залишила дитку. Да я бы его, наверное, и продам. Сергей, скільки є? Він не провірений. Це перша дірка. Ну, підкажіть, вона хороша. Люда, а це ж перша дірка, я не можу нічого обіцяти. І провіряти я її не хочу. Я собі за тромахти вибрала, я не вибираю. Ще немає. Кого? Я не знаю, я набрала, бо там був тут повний. Валя, давайте мені листочка можу. Ні, то ви ж як так, на, забери собі листочку, це не буде обов'язки. Це я тобі підпишу за діточку. Ви ж подивіться, які там горошки. Це ж взагалі, он. Горошки. Це ж взагалі унікальний сорт. І колокольчик купуйте, бо це таке рідко буває. Ой, свої всі брали. Дуже має. 40 гривень, так? 50. Ціло пішло 50. Це я полумінь буду 40 купляюся. Це було брати. Молодчина, а давайте дешевле. Ну, возьмите, листочек. Я ж бачила, что...
30 конвалій по 100 предложила пасанки, ну щось не взяли. Сказали, що може по скидки буде. Ага, по скидки. А що я п'ю? Рейнін п'юті? Ще не п'ю. Ну що, вернулась я з виставки, купила собі канвалію, рожева канвалія, от така дітка. Дівушка по 100 продавала, ну, уступила 10 гривень, купила за 90. Дай Бог їй здоров'я. От така шикарна. Можна було взяти за 70, чуть поменше, але так як вони дуже довго ростуть, я взяла таку большу. Вот, рожева конвалія, ДН. Так, і ще одна покупочка. Кисті хмеля не було. Єсть шарліз. Вони посоветовали, теж дуже красиве. І швидко розкупається. Ну, це 100 гривень. Не уступила дівчинка. Ну, щось я її витащила, вона так болтається. Чого вона болтається? Мало корней там. Ну, буду наблюдати. Так что, девочки, с покупочкой меня. Вот такие две красавицы моей коллекции.